Продовжуючи тему привітань з Днем захисника України, в холі Миколаївського обласного краєзнавчого музею відкрилась невелика виставка «В'єднанні сила», яка розповідає про історію 79-ї окремої десантної штурмової бригади. Виставка безкоштовна і буде експонуватися ще 2 тижні. Благодійний фонд «Індиго» запрошує на молодіжно-творчу екологічну виставку «Природа Причорномор'я». Вона представлена у Миколаївському міському палаці культури і мистецтва з 18 жовтня. Виставка триватиме протягом 2 тижнів. Вхід вільний. «Mad Not Bad» вже в цю п'ятницю, 20 жовтня, на сцені Хмільного Патрика. Ноти просочені життям, слова пронизані історією, неформатний підхід, дивовижні авторські мелодії і зухвалі тексти – це те, чим хочеться захлинатися. Початок о 20-й годині. Вхід вільний. А вже в суботу зранку о 10-й годині Хмільний Патрик зустріне усіх охочих, об'єднаних спільною темою. 12 гріхів ілюстратора або за що потрібно бити по руках. Кому це буде цікаво? Графічним дизайнерам, ілюстраторам, які хочуть спробувати себе в медійній ілюстрації, створенні ілюстрації для книг і їх обкладинок. На майстер-класі у вас буде можливість перейняти досвід одного з найкращих ілюстраторів України – Євгенія Велічева. Позбавити себе від найстрашніших гріхів ілюстратора і стати справжнім гуру в графічному дизайні. Для участі в майстер-класі потрібні ноутбук з встановленими програмами Adobe Illustration, Adobe Photoshop і гарний настрій. Вхід вільний. Якщо ж вас не цікавить графічний дизайн, ви можете створити власну картину у Миколаєві. Для цього потрібні лише квіти. Долучайтесь до акції з висадки тюльпанів «Подаруй квітку місту». Організатори запрошують провести вихідний з користю. Приходьте 21 жовтня об 11 годині. Локація – будинок художника. Гасло заходу – зробимо місто красивим разом. В Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького відбудеться перша зустріч мовного історичного клубу на тему «Козацька педагогіка. Як виховати справжнього чоловіка». В рамках заходу заплановано обговорити, з яких елементів складалось виховання на Січі та можливості його застосування у сучасному житті. Долучайтесь до діяльності мовно-історичного клубу 21 жовтня о півдні. Участь безкоштовна.